Близько 2 години ночі прикордонники Мукачівського загону отримали інформацію від місцевого мешканця про те, що можлива протиправна діяльність на ділянці відділення прикордонної служби Солотвино. Після чого до вказаного місця висунулася група оперативного реагування. Було виявлено групу осіб, які намагались перенести через кордон тютюнову контрабанду. Під час дій прикордонних нарядів правопорушникам вдалося втекти. На місці поблизу кордону вони залишили 36 ящиків з тютюновими виробами, в яких знаходилося 17 тисяч пачок сигарет.